Прокуратура засекретила рішення судів у справі про вибухи на арсеналі біля Ічні. Відповідну постанову вніс слідчий прокурор з метою запобігти розголошенню важливої для Міноборони інформації. Таку відповідь на запит одержало видання «Лівий берег» від військової прокуратури. Тож тепер загальний доступ до усіх раніше оприлюднених рішень судів у справі про вибухи на артскладах закриють. Нагадаю, у ніч проти 9 жовтня на території 6-го арсеналу у селі Дружба на Чернігівщині здетонували снаряди. Це спричинило пожежу. Вогонь гасили 2 тижні, з зони ризику евакуювали понад 12 тисяч людей. Слідство розглядає 3 версії, головна з них – диверсія, адже силовикам відомо про одночасний підрив складів у 4 різних місцях.